Суперечка за врожай. У селі Горби Околиківського району агропідприємство і двоє місцевих жителів ділять спірну пшеницю. Фермери засіяли поле ще минулого року. Коли ж приїхали збирати врожай, з'ясувалося, що три паї на полі належать двом братам – жителям Горбового. Вони свою землю в оренду не здавали і тепер також претендують на зерно. Дорогу комбайну перекрили і викликали поліцію. Дар'я Янушкевич розбиралась, чий такий врожай. Два брати – Анатолій та Олексій Шикула – мають три паї на цьому полі. На їхніх ділянках достигла пшениця. Посіяли її ще минулого року працівники товариства «Гетьманське» без згоди власників паїв. У цій організації «Гетьманське» воно без моєго дозволу заїхало і змолотило моє зерно. Це така ситуація. І я приїхав, тут залишилося ще десь більше половини. Оренду я їм не здавав, вони користуються землею без плати оренди. Ми вчора почали молотити його, а що ж охрана приїхала, і що ж би незаконно, почали спори в нас. Приїхала поліція, і встановлено було, в їх документах ніяких нема, не плати оренди, нічого. У нас документи є. Щойно техніка агропідприємства заїхала на поле збирати врожай з землі братів, чоловіки комбайн зупинили і викликали поліцію. Поки один з братів Олексій черговий у селі з випасу корів, його інтереси на полі представляє сусід Микола Жеребко. Є державний акт на землю? Є. Що треба? На якому основанні вони заїхали на чужу землю і починають творити безпреділ? На якому основанні? Як може бути їхнє зерно на чужій землі? Вийшло, що тут земля їхня є, але конкретно меж, де їхня конфігурація, немає. То акт? Да, є акт. Є гектари. Але конкретно, що це сюди не їдь, немає. Це не їхній врожай. Працівники підприємства кажуть, брати мали б обнести свою землю парканом чи вбити кийки. Власники паїв протилежної думки. А як вони обробляють? У них немає, у землевпорядника немає договору, договору немає у землевпорядника на оцю землю, немає. І немає виділеного, вони зобов'язані обирати були в це все, вони повинні були. Пшениця – це посаджена в минулому році ще. З минулого року нас ніхто про це не попереджав, що це їхнє, а зараз вони хочуть на нас заробити. А ми не понесли затрати, не маленькі затрати, ми хочемо забрати своє. Ми готові віддати їм цю землю, не питання. Ми готові були б і тоді віддати. Але ж, вибачте, компенсуйте нам затрати, які ми понесли. Хто має виділяти власну територію згідно законодавства, розповіла адвокат Тетяна Веремій. Законодательством чітко не встановлено, як іменно собственник должен поміщати границі своєї території. Имеет право собственник убивать колочки, может их не убивать, может оградить свою территорию каким-то забором, а может ничего не делать. Это право собственника, вот как хочу своей территории, так и владею своим паем. Да? А вот предприятие, прежде чем засеять территорию, оно должно было определить границы территории, которую можно засеивать, то есть которая у него в аренде. Каким образом предприятие должно было определить эти границы, законодательство также не устанавливает. Власники землі готуються позиватися до суду. Слідчим поліції передали документи на паї. Правоохоронці опитали учасників події і поїхали. Одразу після цього комбайни рушили далі збирати спірний врожай. Дар'я Янушкевич, Олександр Сіцько, Олександр Поліщук. Новини на UA Чернігів.